Як російські пісні перетворюються на ракети. Багато українців досі слухають ворожу музику. В українських чартах Spotify та Apple Music досі багато росіян. Хтось каже, що це так звані опозиційні артисти, які зараз не в Росії. Давай розбиратися. Візьмемо новий альбом Моргенштерна на Spotify. За кожну 1000 прослуховувань однієї пісні Spotify платить артисту майже 1 євро. Один трек з нового альбому Моргенштерна за тиждень в Україні прослухали 50 тисяч разів. Виходить 40 євро. Здається, що це дуже мало. Але в альбомі 20 треків. Якісь більш популярні, якісь менше, але разом альбом збере не менше 500 євро щотижня. І це далеко не перший альбом Моргенштерна. Просто попередні слухають набагато менше. Але навіть якщо дуже грубо підрахувати, виходить, що його творчість приносить не менше 1000 євро з території України. І це лише за один тиждень і лише на Spotify. А тепер найцікавіше. Цю 1000 євро отримує не сам Моргенштерн, а його лейбл. Компанія знаходиться в Росії і, звісно ж, платить податки. Тобто мінімум 200 євро до ворожого бюджету надходить з українських кишень. Якщо взяти інстасамку, Меладзе, Тімоті, Аллу Пугачову та всіх інших російських артистів, виходить, що російський бюджет отримує десятки, а то й сотні тисяч доларів. Щомісяця. А це і є нові ракети, які летять в Україну. Не слухай російське. Не підтримуй терористів.